техніки вишивки, розповідає Ольга Чук, старший науковий співробітник науково-масового відділу Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Сорочку пошито, але це ще не готовий виріб. Наші предки вважали, що вишиваючи орнамент, можна покращити своє життя, захиститися від лихих сил. Тобто це її перша функція – оберіг, друга – окраса. У наш час навпаки – обираємо візерунок і не розуміємо його прихований зміст. Сорочка ніколи не вишивалася суцільно. У кожному регіоні є свої місця для вишивки. На подільських сорочках – це комір, манжети рукавів, плечова частина рукава, навколо розрізу на грудях пазушки, низ подолу. На сорочках із Новоушицького району, наприклад, вишивали смугами рядками спинку. Найдавніша техніка вишивки – низ, низинка. Вишивається стіпками із внутрішньої сторони виробу. Готовий візерунок побачимо з лицевої сторони. Більш відомі та поширені традиційні техніки – хрестик та гладь. Кольорова гама подільських сорочок – класичне поєднання червоного та чорного або ж сірого кольорів. Пізніше поширюється вкраплення синього, зеленого, помаранчевого та жовтого. Серед волинських сорочок Хмельницької області зустрічається вишивка білими нитками.